навіть найважчі бої, тяжкі травми не ламають наших військових. Ця історія Олександра Будька із позивним «Терен», мене особисто дійсно дуже сильно надихає і вражає. 26-річний хлопець пішов воювати без військового досвіду, він служив у найгарячіших точках. Перед Днем Незалежності, на жаль, отримав тяжке поранення і втратив нижні кінцівки. Згадуючи той день, хлопець розповідав, що через запеклі бої відчув сильну втому і вирішив трохи відпочити в окопі. Проте туди, де зазвичай лягали воїни головою, сильно пригрівало сонце, і він вирішив лягти на іншу сторону. Власне, це врятувало його. Коли хлопець майже заснув, прилетіло прямо в окоп. Через важке поранення Олександр втратив нижні кінцівки. Прооперували його безоплатно, а 100 тисяч, які хлопець збирав на операцію, він передав волонтерському штабу «Ангар». Хоч від моменту поранення минуло лише кілька місяців, Олександр уже став на протези. І от більше ми зараз, власне, з ними поговоримо. Олександр Терен, письменник, військовий, зараз із нами на зв'язку. Олександр, вітаю. Вітаю вас. Дуже рада вас бачити насправді, тому що дійсно те, що я кажу, ви своїм оцим якимось таким задором, я б сказала так, ви дуже багато емоційно додаєте. Де знаходите сили для того, щоб не просто, скажімо так, відновлюватися, працювати над фізичною реабілітацією, але й паралельно, по суті, ще підтримувати от людей своїми постами, своїми словами? Дякую за питання. Насправді, дивлячись на те, як зараз, в яких умовах зараз воюють наші військові, в яких умовах взагалі живуть цивільні люди, не дає, скажімо, опустити руки і здатися, якщо так можна назвати, і просто сидіти і не робити нічого. Тому то ці речі, коли ти бачиш, як люди працюють в цивільному житті, працюють на фронтах, дає сили йти вперед і показувати, і надихати інших людей, щоб і вони щось створювали навколо себе і починали, можна сказати так, відновлювати вже нашу державу і наші міста. Як минає ваша реабілітація і що найскладніше було, можливо, на цей момент є для вас? Найскладнішим, напевно, за цей весь період було це, перше, це фантомні болі, друге, це прийняття того, що якимись моментами ти можеш бути прив'язаний до візка, скажімо так, і зовсім у нас не пристосовані, поки що, на жаль, міста наші не пристосовані до цього, взагалі країна. Тому це теж один із таких напрямків, в яких треба буде працювати, плідно працювати. От. А реабілітація проходить досить прекрасно, чудово. Я відновив повністю вже всі групи м'язів для того, щоб повністю адаптуватися, стати на протези і комфортно почувати себе вже, в них вже протягом навіть дня цілого. Тому досить плідно пройшла реабілітація, завдячуючи моєму реабілітологу і реабілітаційному центру, в якому я знаходжусь. Я періодично так буваю у наших військових у лікарнях, і дуже часто складається враження, що якщо там хлопець уже прийняв те, що там буде протез на руці чи буде протезована нога, то родичі там чи рідні ще не готові з цим миритися. От як іде в плані комунікації з оточенням, і знову ж таки, чи є для вас якась проблема того, от як сприйматиме оточення, як там поводитиметься, чи варто з цим також працювати і як? Олександра, я перепрошую, давайте ще раз спробуємо розпочати з вашої відповіді, тому що зникає зв'язок, на жаль. Давайте. Так, зараз є. Це питання, на жаль, ставлення суспільства до таких людей, як я, треба підіймати і треба, грубо кажучи, виховувати суспільство на новий лад, тому що таких людей ще є з кожним днем, і, на жаль, ця кількість буде знову ж зростати. Ось
приймати таких людей як повноцінних членів суспільства, тому що навколо мене дуже багато таких людей, моїх вже навіть друзів. І всі ми між собою спілкуючись розуміємо, що абсолютно ми повноцінні люди і не потребуємо в більшій мірі ніякої допомоги, навіть додаткової від інших людей. Ми можемо справлятися повністю з усім самі. Тому і от таке ставлення потрібно формувати і в суспільство, що це повноцінний член суспільства, який може виконувати ну майже абсолютно будь-яку роботу, ту, що й виконує цілком здорова людина. Як це вдається? Як це робити? На спрагаді просто беремо і робимо. От знаєте, просто коли знаходишся в оточенні таких людей, як ти сам, ну скажімо, з якимись там травмами такими досить тяжкими, це якось набагато легше ти справляєшся з цим всім, і завдяки цій підтримці один одного воно все йде як по маслу, не знаю. Всі один одного розуміють, всі один одному підказують, що допомагають. І в підсумку воно якось штурується і в здорове суспільство людей, скажімо, здорових. І от такий виходить симбіоз того, що повністю ми як інтерпретуємо себе як здорових людей. Що, скажімо так, ще необхідно, на що звернути увагу? Тому що, зрозуміло, ми тільки-тільки йдемо до цього і до, скажімо так, допомоги і до пристосування, до розуміння того, що все більше і більше, на жаль, наших захисників-захисниць, на жаль, змушені там протезуватися, відновлюватися, реабілітовуватися і так далі. Що першочергово необхідно, на що звертати увагу? Ми з вами проговорили там про ставлення людей на вулицях, про те, що у нас абсолютно не, скажімо так, дружній простір міст для людей, в яких протези або які на візках, так, які мають обмеження, якісь проблеми із пересуванням. Що ще необхідно? Будується у нас у Львові реабілітаційний центр. Знову ж таки, що щодо реабілітації, щодо протезування? Отакі якісь проблеми, на які, можливо, ще ми, як люди, які з цим не стикали, до цього не розуміємо їх і не звертаємо уваги. Насправді, начебто, не так все і погано, як би здавалося. Там може є можливо деякі моменти з протезуваннями, але це вже стосується особисто кожної людини, яка вибирає там той чи інший центр протезувальний. Загальному, якби як такими ж глобальними проблемами, я не стикався, тому що я завжди якось мав доступ до всієї інформації. Можливо, тут єдине, в чому проблема, це в доступі до такої інформації, до якоїсь, знаєте, єдиного загального такого, можливо, чи сайту, чи якогось ресурсу, на якому буде от повний перелік всіх необхідних документів для отримання цього протезу, для проходження реабілітації. Це от такого плану. Бо насправді, коли ти це все розумієш, коли в тебе є всі документи і ти знаєш, куди з цими документами звернутися, складнощів не виникає, в принципі, ніяких. Але от загвоздка в тому, що не всі знають, які документи потрібні і куди звернутися. Тому я, можливо, повпливаю, бо я сам не дуже вражений в цьому, на те, щоб все-таки створити такий ресурс, на якому будь-який там поранений боєць може зайти і собі віднайти, в принципі, будь-яку інформацію необхідну про своєму лікуванню і протезуванню. Чи вистачає в тому числі військовим і психологічної підтримки і допомоги? Тому що не кожен і не одразу може прийняти те, що, на жаль, залишився там без якоїсь кінцівки і життя вже не буде таким, як раніше. Я вам скажу, що всі проходять досить з таким бойовим духом цей етап. На моєму шляху не зустрічалася жодної людини, яка б там сумувала насправді. Але ну так, допомога психологічна є, і це факт. Є зараз багато різних фондів, які допомагають як психологічно, так і якимись курсами. Є в кожному реабілітаційному центрі є свій психолог. Тому таких проблем немає, наче, але і я вам скажу, що бійці досить так життєво і життєлюбно сприймають цю інформацію, тому великих черг до психологів я не бачу. Не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але по їхньому моральному стану я б не сказав, що там хтось переживав так дуже травматично ці травми. Знаєте, дивлячись деякі наші відео бійців, які відновлюються, то мені здається, що вони навпаки знаходять дуже-дуже багато приводів якраз на цим пожартувати. Зараз... Ну так, ви праві.
Так, а зараз, от коли, скажімо так, вже станете на протези, пройде реабілітація, успішно все, що найперше хочеться зробити, коли будете більш мобільними, я кажу, вже освоїтися? Ох, насправді планую вихід на Говерло, я планував її трохи раніше, але в зв'язку з тим, що я зараз за кордоном і невідомо, коли я приїду точно, я планував її на 24 лютого, але, скоріш за все, вона не буде на цей час в Україні. От, тому це була така перша ідея, глобальніша, а взагалі планую зайнятися, ну так, півпрофесійно, можливо, професійно спортом. Один із таких напрямків – це буде Invictus Games, це ігри для ветеранів, для поранених ветеранів взагалі в світі. І от планую взяти участь в цьому Invictus Games для того, щоб поїхати там вже на міжнаціональний відбір, там, ну, завойовувати, знаєте, медалі. Перемагати, скажімо. І для цього необхідно, власне, якісь такі мобільніші протези. Для того я і їду в іншу країну, щоб отримати протези для кросфіту. Я бажаю щиро, щоб ваші мрії здійснилися, але десь я підозрювала, що гори будуть серед них. Тому я дуже чекаю, насправді, на ваші публікації з Карпат. Можливо, не з Карпат, але от з гір. Тому що гори – це завжди насолода. Дякую вам, Олександр Терен, письменник, військовий, з нами на зв'язку був.